У Львові, 58-му гарнізонному будинку офіцерів, відкрилась фотовиставка під назвою «Час війни». Ініціаторами заходу виступили представники волонтерської спільноти «Книжкова сотня». Автори ж світлин – військові журналісти, котрі неодноразово виконували завдання у зоні проведення АТО на сході країни. Це така своєрідна хроніка, розповідь про події АТО. Виставка зроблена з фотографій світлин офіцерів Західного регіонального медіа-центру, які бували у зоні антитерористичної операції, висвітлювали хід подій. На світлинах, в основному, відображені українські солдати, а також люди, котрі роблять величезний внесок в боротьбу проти незаконних збройних формувань. Це, якщо мене не зраджує пам'ять, є Краматорськ на аеродромі. І один з таких моментів, коли ми готувалися до виїзду, я пригадую, військові журналісти завжди намагалися знайти той момент, коли людина найбільш цікавий такий думці чи більш цікавій позі, щоб вловити цей момент і відобразити саму образ, відобразити цей образ людини. На відкриття фотовиставки завітало чимало львів'ян. Представники місцевої влади, військовослужбовці гарнізону, вихованці військового ліцею та мешканці міста. Командир 80-ї окремої десантно-штурмової бригади переконаний в тому, що наша молодь має унікальну можливість побачити на фотографіях тих, хто сьогодні захищає українські кордони на Донбасі. У нас є діти, у нас є будуть внуки, які мають виховуватись на вчинках своїх дідів, батьків. Тому все нормально, знаходиться потрібно. До середини грудня всі бажаючі матимуть можливість переглянути світлини у львівському будинку офіцерів. Далі фотографії подорожуватимуть навчальними закладами міста та області. Цю виставку, я сподіваюся, відвідає не менше 5-10 тисяч дітей. Тому що в нас є домовленість з методичним центром «Галицьке юнацтво», всі школи. У нас вже поступають заявки від професійно-технічних училищ, від коледжів, від вищих учбових закладів.